Річард Метісон. Я – легенда. Частина четверта. Червень 1978 року. Розділ 15. Він полював на Кортмана. Це стало свого роду заспокійливим хобі, однією з небагатьох можливих для нього розваг. У ті дні, коли він не мав нагальної роботи в будинку чи настрою залишати околиці, він радо рушав на пошуки. Обшукував усі мислимі місця, де міг сховатися дорослий огрядний чоловік. Попід автівками, за чагарниками, під будинками, у димарях, шафах, під ліжками, у холодильниках. У той чи інший момент Бен Кортман міг ховатися у будь-якому з цих місць. Він щоразу змінював своє укриття. Невіл був певен. Кортман добре розуміє, що на нього влаштовано лови. Понад те, Невіл підозрював, що той смакує небезпеку. Якби не очевидна анахронічність цих слів, то Невіл навіть сказав би, що Бен Кортман отримує насолоду від життя. Інколи йому здавалося, що нині Кортман щасливіший, ніж будь-коли. Невіл поволі брів бульваром Комптон до наступного будинку, який збирався обнишпорити. Ранок видався пересічним. Кортмана він так і не знайшов, хоч і відчував, що той ховається десь поблизу. Інакше не може бути. Уночі він завжди виринає перед будинком першим. Решта майже завжди були чужинцями. Скороминучність натовпу грала йому на руку, бо вони неминуче залишались неподалік. Тож Невіл знаходив і нищив їх. Але не Кортмана. Походжаючи, Невіл укотре міркував, як би він чинив, якби все ж таки знайшов Кортмана. Звісно, план його завжди був незмінним – негайно знешкодити. Але то він собі лише надумав. Він знав, що так просто все не вийде. Звісно ж, він не мав почуттів до Кортмана. Нічого такого. І мова навіть не про те, що Кортман уособлював частину минулого. Бо ж минуле мертве. Він це знав і з цим змирився. Ні, річ не в тому. Відповідь, як вирішив Невіл, криється в його небажанні позбавляти себе останньої забави. Більшість із них – безмозки, роботоподібні істоти. А Бен, принаймні, має бодай крихту уяви. З якоїсь причини його мозок не занепав, як у решти. Цілком може бути, припускав Невіл, що Бен Кортман народжений для такого життя. Не життя, якщо висловлюватись точно. Це спало йому на думку, від чого крива посмішка заграла на вустах. Його більше не турбувало, що Кортман наміряється його вбити. Це була дріб'язкова загроза. Невіл усівся на наступному ганку, повільно позіхнувши. Потім, в'яло понишпоривши в кишенях, витяг люльку. Пальцем ліниво набив тютюнових крихт. За якусь мить клубовиння диму вже поволі ширяло навколо його голови в теплому застиглому повітрі. На розлоге поле по інший бік бульвару дивилися очі поважнілого, спокійнішого, ніж колись, Невіла. Помірне життя відлюдника давалося в знаки. Тепер він важив 230 фунтів. Обличчя вкривав здоровий рум'янець, а під бавовняною сорочкою напиналося широке і м'язисте тіло. Лише зрідка він укорочував свою густу біляву бороду, зберігаючи її завдовжки 2-3 дюйми. Його довге скуйовджене волосся потроху річчало. З засмаглого обличчя дивилися двійко блакитних очей, від яких віяло спокоєм та незворушністю. Спершись на цегляну сходинку, він неквапом пускав клуби диму. Він знав, що десь у тому полі і досі вирито яму, де він вирішив поховати Вірджинію, хоч вона виявилась дещо іншої думки. Та усвідомлення цього не збурило в ньому ані іскри смутку. Замість того, щоб і далі страждати, він навчився долати в собі потяг до самокопання. Час втратив свою благовимірну владу. Для Роберта Невіла існувало лише теперішнє.
теперішнє, що полягає в щоденній боротьбі за виживання, позбавлене як радісного піднесення, так і бездонного відчаю. Та я практично овоч, часто думав він. Такий стан справ його цілком задовольняв. Роберт Невіл сидів і декілька хвилин вдивлявся в білу цятку посеред поля, доки не зрозумів, що та рухається. Він кліпнув очима, шкіра на його обличчі напнулася. Слабкий звук вирвався з горла. Звук нерішучого питання. Потім, підвівшись, він підняв ліву руку, щоб прикрити очі від світла. Його зуби судомно вп'ялися у мундштук. Жінка. Він навіть не намагався підхопити люльку, коли та випала з відвислої щелепи. Довгу мить він стояв на ганку, затамувавши подих, і споглядав. Він заплющив очі, розплющив їх. Вона й досі була там. Роберт Невіл відчував, як його серцебиття пришвидшується, поки дивився на жінку. Вона його не бачила. Ішла широким полем, похитуючи головою. Він бачив, як легкий вітерець куйовдить її руде волосся, як вільно гойдаються її руки. Він глитнув. Видовище настільки вражало, що після 3 років на самоті його мозок відмовлявся в це вірити. Він без упину кліпав очима і далі вдивлявся, нерухомо заглянувши у затінку будинку. Жінка, жива, у світлі дня. Він стояв, відкривши рот і дивлячись на жінку. Вона була молода. Тепер він міг краще її роздивитися. Певно, 20 років. На ній була зім'ята брудна біла сукня. Вона була дуже засмагла, волосся руде. У мертвій денній тиші Невілові здалося, що він чує звуки її кроків у високій траві. «Я збожеволів!» – зненацька зринули слова. Така можливість шокувала його менше, ніж сама думка про те, що жінка справжня. Він навіть поволі готував себе до чогось подібного. Це видавалося цілком імовірним. Людина, яка помирає від спраги, марить озерами. Чому би чоловікові, який потребує товариства, не марити жінкою, що походжає під сонцем? Умить він обірвав себе. Ні, це не видіння. Бо якщо тільки його марево не має ще й звукового супроводу, він тепер чув, як вона ступає по траві. Він знав, що все це насправді. Порухи її волосся, її рук. Вона й далі дивилася додолу. Хто вона така? Куди прямує? Звідки? Він не міг розпізнати почуттів, що закипали в ньому. Усе відбувалося занадто швидко. Якийсь інстинкт усередині нього проривався крізь усі бар'єри, зведені часом. Його ліва рука здійнялась. «Агов!» – гукнув він. Він зіскочив на пішохідну доріжку. «Агов! Привіт!» На мить зависла раптова цілковита тиша. Її голова смикнулась, і вони подивились одне на одного. «Жива!» – подумав він. «Вона жива!» Він хотів був гукнути ще раз, але йому відняло мову. Язик здерев'янів. Мозок відмовлявся працювати. «Жива!» Слово й далі крутилося в нього в голові. «Вона жива!» Раптовим ручким рухом дівчина розвернулася і побігла полем геть. Якусь мить Невіл стояв смикаючись, непевний, що робити. Коли здавалося, що його серце от-от вистрибне з грудей, він чимдуж кинувся вулицею. Його чоботи затупотіли тротуаром, коли він нісся вперед. «Почекай!» – почув він власний крик. Та жінка чекати не стала. Він бачив, як вона дала волю своїм засмаглим ногам, женучи нерівною поверхнею поля. Умить до нього дійшло, що слова тут не зарадять. Він думав про те, наскільки вражений її появою. Наскільки ж враженою має бути вона, коли раптовий крик розітнув тишу, і вона побачила, як здоровий бородатий чоловік
Вимахує до неї рукою. Він перебіг дорогу і попрямував полем. Його серце шалено калатало. Вона жива! Він не міг перестати думати про це. Жива! Жива жінка! Їй годі було змагатися з ним у швидкості. Майже відразу Невіл почав її наздоганяти. Вона озирнулася через плече, сповнена жаху очима. «Я тебе не скривджу!» – закричав він, та вона продовжувала бігти. Зненацька вона спіткнулася і заточилася на одне коліно. Знову повернулась до нього обличчям, і він побачив на ньому переляканий вираз. «Я тебе не скривджу!» – знову крикнув він. Вона стрімко звелась на ноги і відчайдушно побігла далі. Лише звук її черевиків та його чобіт, об які шмагали важкі стебла трави, лунав у тиші. Він почав рухатись стрибками, уникаючи заростей трави та впевнено просуваючись уперед. Край її сукні чіплявся за траву, уповільнюючи її. «Спинись!» – укотре закричав він, але радше інстинктивно, ніж очікуючи, що вона дослухається. Вона й не стала. Бігла чим дуж, тож Невіл, сцепивши зуби, додав ще швидкості. Він мчав за нею прямою лінією, а дівчина вихляла полем, і світло-рудаве волосся маяло позаду неї. Тепер він був настільки близько, що відчував її стомлене дихання. Він не хотів її лякати, але зупинитися не міг. Здавалося, що все довкола, крім неї, зникло у полі зору. Він мав її впіймати. Він здіймав свої довгі міцні ноги, а чоботи глухо стукали по землі. Ще один клапоть поля подолано. Задихані, вони обоє й далі бігли. Вона знову озирнулася, щоб оцінити, наскільки він близько. Він навіть не уявляв, як моторошно виглядає. У чоботях він мав 6 футів 3 дюйми зросту. Кремезний бородатий чоловік із зосередженим обличчям. Нарешті він простяг руку та вхопив її за праве плече. Задихаючись, закричавши, дівчина вивернулась і поточилася на бік. Утративши рівновагу, вона упала стегном на скелясту поверхню. Невіл стрибнув уперед, щоб допомогти їй. Вона заметушилася на землі, пробуючи встати, але повскознулась і знову впала, цього разу на спину. Край її сукні задрався їй до колін. Стрімким рухом вона підвелась, ледве дихаючи, її темні очі були повні страху. «Ось!» – видихнув він, простягаючи руку. Скрикнувши, вона відштовхнула її, силкуючись піднятись. Коли він ухопив її за руку, вона другою вільною рукою зацідила йому в обличчя, полоснувши гострими кігтями чоло та праву скроню. Загарчавши, він відсмикнув руку, а вона розвернулася і знову почала тікати. Невіл вистрибнув уперед та схопив її за плечі. «Та чого ти боїшся?» Закінчити він не встиг. Мов жалячи, вона уп'ялась нігтями йому в рот, потім усе поглинали звуки шарпанини та вовтузіння, звуки шелесту трави, звуки взуття, що шкребе землю і ковзає по ній. «Та спинись нарешті!» – закричав він, але вона борсалась. Вона відскочила убік, і його чіпкі пальці відірвали шмат її сукні. Він відпустив, і тріпочучи тканина опала їй до талії. Вона спробувала вчепитись у нього кігтями знову, але він схопив її за п'ястя в залізну хватку. Правою ногою вона боляче копнула його. «Прокляття!» Люто загарчавши, він зацідив їй правою долонею в лице. Вона відсахнулась назад, запаморочено поглянувши на нього. Раптом вона безпомічно зарюмсала. Вона опустилась на коліна перед ним, обхопивши руками голову, мов захищаючись від подальших ударів. Невіл стояв, тяжко дихаючи, і дивився, як вона втрачає запал. Він кліпнув, а потім глибоко вдихнув. «Уставай», – проказав він, – «я не збираюсь тебе кривдити». Вона не підвела голову. Він зніяковіло поглянув на неї. На думку, не спадали потрібні слова.
Я кажу, не збираюсь тебе кривдити, знову проказав він. Вона звела на нього погляд, але його обличчя, здавалося, знову налякало її, тому що вона відсахнулася, присіла, налякано поглядаючи на нього. «Чого ти боїшся?» – запитав він. Він не усвідомлював, що його голос, позбавлений будь-якої ніжності, це був лише суровий, сухий голос людини, що втратила усякий зв'язок із людяністю. Він зробив крок уперед, вона знову сахнулася, перелякано схлипнувши. Він простяг руку. «Ось», – сказав він, – «уставай». Вона повільно піднялась, проігнорувавши його допомогу. Помітивши раптом свої оголені груди, вона нахилилася і підняла подерту тканину сукні. Так вони й стояли, важко дихаючи та вдивляючись одне в одного. І тепер, коли розвіявся початковий шок, Невіл не знав, що й сказати. Він роками мріяв про цю мить, та в його мріях усе відбувалось зовсім не так. «Як тебе звати?» – запитав він. Вона промовчала. Її очі були прикуті до його обличчя. Губи тремтіли. «Ну?» – спитав він голосніше, від чого вона здригнулася. «Рут!» – затремтів її голос. Тілом Роберта Невіла пробігли дрижаки. Звук її голосу, здавалося, збурив щось у ньому. Питання щезли. Він відчував, як тяжко б'ється серце. Мало не плакав. Його рука ворухнулася вперед майже несвідомо. Її плече тремтіло під дотиком його долоні. «Рут!» – промовив він сухим неживим голосом. Він глитнув, поглянувши на неї. «Рут!» – повторив він. Так вони й стояли вдвох – чоловік і жінка, обличчям до обличчя у широкому спекотному полі. Розділ 16. Жінка нерухомо лежала на його ліжку та спала. Минула четверта дня. Разів 20 щонайменше Невіл прокрадався в спальню, щоб подивитись на неї і переконатись, чи вона спить. Тепер він сидів у кухні і знервовано пив каву. А що, як вона заражена? Подумки накручував він себе. Сумніви закралися в нього в душу кілька годин тому, поки Рут спала. Тепер же він ніяк не міг позбутися страху. Жодні вмовляння не допомагали. Гаразд, вона, звісно, засмагла від сонця, а отже ходила в денному світлі. Та пес теж ходив у день. Пальці Невіла метушливо тарабанили по столу. Простота розвіялась, сновиддя розтало, поступаючись місцем тривожній заплутаності. Жодних чуттєвих обіймів, непромовлених зоставалися чарівні слова. Окрім імені, він нічого від неї не домігся. Допровадити до будинку її вдалося лише з боєм. Спонукаючи зайти всередину, і то важче. Вона плакала і благала не вбивати її. Щоб він їй не казав, спинити потоки сліз та благань не вдавалося. У його уяві все виглядало, як голівудська кінострічка. В очах сяють зірочки, вони заходять до будинку, сплітаються в обіймах, гасне екран. Натомість він мусив волочити і умовляти, сперечатися та лаятись з нею. А вона з неї опиралася. Прибуття було аж ніяк не романтичним. Йому довелося затягувати її силоміць. Опинившись у будинку, заспокоюватись вона не квапилась. Він намагався якось її втішити, та вона лише зіщулювалась в кутку, як свого часу пес. Нічого з запропонованого їжі чи напоїв вона не торкнулася. Зрештою, йому довелося відвести її до спальні та замкнути. Тепер вона спала. Він утомлено зітхнув, торкнувшись пальцями кухля. «Усі ці роки!» думав він, я був повним мрій зустріти когось собі до товариства. Тепер же, коли вони справдились, найперше я викликав у ній недовіру, повівшись нетерпляче та жорстоко.
І все ж, за умов, що склалися, він нічим не міг зарадити. Надто вже довго припускав, що лишився єдиною вцілілою людиною. І неважливо, що вона мала цілком нормальний вигляд. Він надивився на багатьох із них, що лежали в комі, такі ж здорові на позір. Та він знав, що вигляд може бути оманливим. Того факту, що вона походжала під сонцем, було недостатньо, аби переважити щальці Терезів у бік довірливої прихильності. Він надто довго жив у сумнівах. Його уявлення про товариство стало непохитним. Для нього видавалося неможливим повірити, що були й інші, такі як він. По тому, як розвіявся початковий шок, набуті роками догмати врешті давались в знаки. Важко зітхнувши, він підвівся і попрямував до спальні. Вона й досі лежала в тій самій позі. «Може, – подумав він, – вона знову впала в кому?» Він стояв над ліжком, розглядаючи її. «Рут!» Він стільки всього хотів про неї дізнатися. Та все ж він мало не лякався того, про що може дізнатися. Якщо вона все ж виявиться подібною до решти, то вихід буде лише один. А краще нічого не знати про людей, яких доводиться вбивати. Він нервово перебирав руками, не відриваючи своїх блакитних очей від неї. Що як це якась химерна дивина? Що як вона ненадовго вийшла з коми і пустилася блукати? Це здавалось неможливим. Та все ж таки, наскільки йому було відомо, денне світло було єдиною нездоланною перепоною для мікроба. Чому ж тоді цього замало, щоб переконати його в її нормальності? Що ж, був лише один спосіб пересвідчитись. Він нахилився та поклав їй на плече руку. «Прокидайся», – проказав він. Вона не врухнулася. Його вуста звузились, а пальці вп'ялись у м'яке плече. Та потім він помітив тонкий золотий ланцюжок довкола її шиї. Простягши грубі пальці, він дістав його з вирізу на сукні. Він розглядав крихітне золоте розп'яття, коли вона прокинулась і враз притислась до подушки. Вона не в комі. Єдине, про що він подумав. «Що ти робиш?» – кволо спитала вона. Ставити її під сумнів було важче, коли вона говорила. Звук людського голосу був для нього таким чужинським, що одержав над ним небувалу досі владу. «Я... нічого», – відказав він. Незграбно відступивши, він прихилився до стіни. Якусь мить він ще дивився на неї, потім запитав: «Звідки ти?» Вона лежала і дивилася на нього порожнім поглядом. «Я запитав, звідки ти?» – спитав він. Знову ні слова. Він з зосередженим поглядом відступив від стіни. «Інглвуд», – похапцем промовила вона. Він холодно поглянув на неї, а потім повернувся до стіни. «Ясно», – сказав він. «Ти жила сама?» «Я була одружена». «Де ж твій чоловік?» Вона глитнула. «Він мертвий». «Відколи?» «Минулий тиждень». «І що ти робила після його смерті?» «Тікала». Вона прикусила нижню губу. «Я втекла». «Тобто ти весь цей час блукала?» «Так». Він мовчки дивився на неї. Ураз він рвучко розвернувся і, голосно гупаючи чобітьми, попрямував до кухні. Відчинивши дверця та шафи, він дістав звідти пригорщу зубків часнику, поклав їх на тарілку, подрібнив на шматки і потовк на кашку. У ніздрі вдарив їдкий запах. Вона лежала, спершись на лікоть, коли він повернувся. Без вагань ткнув тарілкою їй майже в саме лице. Слабко схлипнувши, вона відвернула обличчя. «Що ти робиш?» – спитала кахикаючи. «Чому ти відвертаєшся?»
Будь ласка. Чому ти відвертаєшся? Бо смердить. Її голос зривався на плач. Не треба, ти робиш мені зле. Він підсунув тарілку ще ближче до її обличчя. З її рота вирвався булькіт. Вона позадкувала і притислась до стіни, простягаючись на ліжку ноги. «Досить, будь ласка!» – заблагала вона. Він відсунув тарілку і дивився, як смикається її тіло, а шлунок проймають корчі. «Ти одна з них!» – тихо зі злістю проказав він. Вона раптом устала і побігла повз нього до ванної. Двері гримнули за нею, та він міг чути відразливі звуки блювоти. Стуливши вуста, він відставив тарілку на нічний столик. Судомно глитнув. Інфікована. Це явна ознака. Понад рік тому він дізнався, що часник є алергеном для будь-якої системи, зараженою бацилою вампіріс. Коли таку систему піддавали впливу часнику, це стимулювало зворотню реакцію в клітинах тканин, спричинюючи неприродну реакцію на будь-які подальші контакти з часником. Ось чому прямі ін'єкції у вени не давали жодних результатів. Річ у запаху. Він опустився на ліжко. То жінка зреагувала не як слід. Замить Роберт Невілл спохмурнів. Якщо її слова правдиві, вона вже близько тижня блукає. Вона, природно, мала бути втомленою та ослабленою. І за таких умов запах часнику і так міг викликати в неї нудоту. Його кулаки вдарили об матрац. Значить, він і досі не певен на всі 100. Зрештою, об'єктивно, він не має права приймати остаточного рішення, спираючись на недостатні докази. Цього він навчився на власній шкурі, отже був глибоко в тому переконаний. Він і досі сидів, коли вона відчинила двері ванної та вийшла. Якусь мить вони стояли в коридорі і дивилися одне на одного. А потім вона пішла до вітальні. Він устав і пішов слідом за нею. Коли він зайшов до вітальні, вона просто сиділа на дивані. «Задоволений?» – запитала вона. «Про це не турбуйся», – відповів він. «На лаві підсудних ти, а не я». Вона люто зиркнула на нього, мов хотіла щось сказати, та потім принишкла і похнюпила голову. На мить він відчув, як у ньому спалахнула іскра співчуття. Вона виглядала настільки безпорадною, тонкі руки лежали на колінах. Здавалося, її більше не турбувала подерта сукня. Він дивився, як здіймаються її груди. Її фігура була дуже тендітною, майже прямою. Вона була зовсім не схожою на тих жінок, що їх малювала його уява. «На це не зважай», – сказав він собі. «Відтепер це не має значення». Він сів у крісло навпроти і подивився на неї. Вона не відповіла на його погляд. «Послухай мене», – нарешті сказав він. «У мене є всі підстави вважати, що ти інфікована. Особливо тепер, коли ти так зреагувала на часник». Вона промовчала. «Тобі немає що відповісти?» – спитав він. Вона підвела погляд. «Ти думаєш, я одна з них?» – проказала вона. «Припускаю таку можливість». «А як щодо цього?» – спитала вона, піднявши розп'яття. «Це абсолютно нічого не значить», – відповів він. «Я не сплю», – сказала вона. «Не перебуваю в комі». Він не знайшов, що сказати. З цим він посперечатись не міг, хоч це й не розвіювало сумнівів. «Я купу разів був в Інглвуді», – зрештою сказав він. «Як сталося, що ти не почула мого авто?» «Інглвуд – чимале місце», – відповіла вона. Він уважно дивився на неї, барабанячи пальцями по бильцю крісла. «Мені б хотілося тобі вірити», – промовив він. «Та невже?» – перепитала вона. Ще один спазм скрутив їй живіт. Видихнувши, вона зігнулася та стипила зуби.
Роберт Невіл сидів, дивуючись, чому не почуває до неї більшого співчуття. Утім, емоції досить важко воскресити. Він використав усі свої запаси і тепер почувався спустошеним, без краплі почуттів. За мить вона звела на нього очі. Її погляд було важко витримати. «У мене все життя слабкий шлунок», – сказала вона. «Минулого тижня я бачила, як убили мого чоловіка, роздерли на шмаття, просто перед моїми очима. Під час пошесті я втратила двох дітей, а останній тиждень просто тинялась навкруги, переховуючись уночі, харчуючись жалюгідними рештками. Вимучена страхом, я не могла спати довше за кілька годин, і от я почула, як хтось гукає мене. Ти переслідував мене полем, вдарив, приволік до свого будинку. А потім, коли мені стало зле від смердючого часнику, який ти пхав мені під ніс на тарілці, кажеш мені, що я інфікована». Руки на колінах посмикувались. «А ти як думав, що станеться?» – злісно промовила вона. Вона відкинулась на спинку дивана і заплющила очі. Її руки нервово перебирали складки сукні. Якусь мить вона пробувала заправити подертий шмат, але він знову впав, і вона гнівно схлипнула. Він похилився в кріслі вперед. Він починав відчувати провину, попри всі підозри та сумніви. Вдіяти він нічого не міг. Він устиг забути про заплаканих жінок. Повільно взявся за бороду і збентежено посмикував її, дивлячись уперед. «Чи...» – почав був він, глитнув. «Чи дозволиш ти взяти мені кров для проби?» – запитав він. «Тоді б я...» Зненацька вона встала і, затинаючись, пішла до дверей. Він рвучко піднявся. «Що ти робиш?» – спитав він. Вона не відповіла, її руки незграбно намацували замок. «Не можна туди виходити», – сказав він, здивований. «Невдовзі вулиці будуть переповнені ними». «Я тут не залишусь», – прорюмсала вона. «Яка різниця, якщо вони мене вб'ють?» Він схопив її за руку, вона спробувала вирватись. «Облиш мене!» – прокричала вона. «Я не просилась сюди, ти мене приволік! Чому ти мене не облишиш?» Він ніяково стояв перед нею, не знаючи, що й сказати. «Не можна виходити!» – знову мовив він. Він повів її назад до дивана. Потім пішов до бару і наповнив їй невелику склянку віскі. «Не зважай, інфікована вона чи ні», – думав він, – «не зважай». Він подав їй склянку. Вона хитала головою. «Випий», – сказав він, – «це тебе заспокоїть». Вона звела на нього лютий погляд. «Щоб ти міг знову тицяти мені часником в обличчя?» Він похитав головою. «Та випий уже», – сказав він. Трохи зачекавши, вона взяла склянку і відсьорбнула віскі. Закашлялась. Відставила склянку на бильце. Від глибокого вдиху тіло затряслось. «Чому ти так хочеш, щоб я зосталася?» – нещасно запитала вона. Він глянув на неї, не маючи ніякої чіткої відповіді. Потім проказав. «Навіть якщо ти інфікована, я не можу дозволити тобі вийти. Ти навіть уявити не можеш, що вони з тобою зроблять». Вона заплющила очі. «Мені байдуже», – сказала вона. Розділ 17. «Я от ніяк не втямлю», – проказав він до неї за вечерею. «Минуло вже майже 3 роки, а серед них ще й досі є живі. Запаси харчів уже вичерпались. Наскільки мені відомо, вони й досі пролежують день у комі». Він захитав головою. «Але вони не мертві. 3 роки, а вони ніяк не повмирають. Що їх живить?» Вона сиділа в його халаті. Близько 5-ї вона пом'якшала, прийняла ванну та перевдяглась.
Її худенька статура виглядала безформною під численними махровими складками. Вона позичила в нього гребінець і зачесала волосся в чепурний хвіст, перев'язавши його шнурком. Рут крутила чашку з кавою в руках. «Ми їх ніколи не бачили», – відказала вона. «Правда, ми боялись наближатись до них. Нам здавалося, що не варто зайвий раз їх торкатися». «Ви не знали, що вони повертаються після смерті?» Вона похитала головою. «Ні». «І вас не цікавило, хто ж це нападає на ваш будинок уночі?» «Нам ніколи і в думку не спадало, що то...» Вона поволі захитала головою. «Таке не вкладається в голові». «Напевно», – відповів він. Він глянув на неї, поки вона мовчки їла. Йому так само не вкладалось в голові, що поряд – нормальна людина. Він не йняв віри, що після всіх цих років знайшов товаришку. Він вагався навіть не щодо неї. Просто йому брав сумнів, що подібне диво могло трапитись у цьому загиблому світі. «Розкажи мені про них більше», – сказала Рут. Він підвівся і зняв з плити кавник. Долив їй ще кави, потім собі, відставив кавник і повернувся до столу. «Як ти почуваєшся?» – запитав він у неї. «Мені вже краще, дякую». Він кивнув і додав собі цукру в каву. Перемішуючи, він відчув на собі її погляд. «Про що вона думає?» – питав він себе. Глибоко вдихнув, розмірковуючи, чому напруга всередині нього ніяк не спадає. Якийсь час йому здавалося, що він довіряє їй. Тепер він був непевний цьому. «Ти мені й досі не довіряєш?» – сказала вона, намагаючись збагнути, що в нього на думці. Він похапцем звів погляд, знизуючи плечима. «Це річ не в цьому», – відповів він. «Та в цьому», – швидко промовила вона, – зітхнула. «Ну що ж, хай так. Якщо вже тобі треба перевірити мою кров, тоді перевіряй». Він із підозрою подивився на неї, подумки допитуючись. «Якийсь підступ?» – нервово глитнув, приховуючи це ковтком кави. «Дурість», – думав він, – «бути таким недовірливим». Він відставив чашку. «Добре», – відказав він, – «дуже добре». Він глянув на неї, поки її погляд потупився в каву. «Якщо ти таки інфікована, – сказав він, – я зроблю все, що від мене залежне, щоб тебе вилікувати». Їхні погляди зустрілись. «А якщо не вдасться? – запитала вона. Зависла мовчанка. «Почекаємо і побачимо», – відповів він зрештою. Вони обоє пили каву, потім він спитав. «Зробимо це зараз?» «Будь ласка», – відповіла вона. «Давай уранці, я досі почуваюсь трохи зле». «Гаразд», – відказав він, киваючи. «Хай буде ранок». Вони завершили вечеряти в тиші. Невіл відчував слабку втіху від її згоди перевірити кров. Його лякала вірогідність виявити, що вона все ж інфікована. Тим часом йому доведеться провести з нею вечір та ніч. Можливо, вони ближче познайомляться, і вона навіть привабить його. А вранці, можливо, він буде змушений. Пізніше у вітальні вони сиділи і розглядали малюнок на шпалерах, попиваючи портвейн та слухаючи четверту симфонію Шуберта. «Повірити не можу», – сказала вона, трохи збадьорившись. «Ніколи б не подумала, що мені знову випаде слухати музику, пити вино». Вона обвела поглядом кімнату. «Мови нема. Ти виконав чудову роботу», – сказала вона. «А ваш будинок?» – запитав він. «Нічого подібного», – сказала вона. «Ми не мали...» «Як ви охороняли дім?» – перебив він. «О», – на мить вона задумалась. «Звісно, ми позабивали все дошками і користувалися розп'яттями. Вони діють не завжди», – тихо промовив він, якусь мить розглядаючи її. Вона виглядала спантеличено. «Хіба ні?» «Чого євреєві боятись розп'яття?» – відказав він.
Чому вампіру, який був за життя євреєм, боятися його? Більшість людей страшилися стати вампірами. Більшість страждає від істеричної сліпоти щодо дзеркал. Але що стосується розп'яття, що ж, ані єврей, ані індуїст, ані мусульманин, ані атеїст, якщо вже на те пішло, не жахатимуться розп'яття. Вона сиділа, тримаючи келих, і байдуже позирала на нього. Ось тому розп'яття не завжди діє, закінчив він. Ти не дав мені договорити, сказала вона. Ми також використовували часник. Мені здавалось, тобі від нього зле. Я почувалась зле ще до того. Колись я важила 120 фунтів, тепер 97. Він кивнув. Але коли йшов на кухню, взяв ще пляшку вина, йому спало на думку, вона ж уже мала звикнути після 3 років. З іншого боку, може і ні. Який сенс брати її під сумнів тепер? Вона ж дозволила йому взяти кров на пробу. Що ще вона могла зробити? Річ у мені, подумав він. Я був на самоті надто довго. Уже й не вірю в те, чого не видно під мікроскопом. Спадковість знову бере гору. Я син свого батька, хай би грім узяв його гнилі кістки. Стоячи в темрявій кухні та здираючи грубим нігтем обгортку навколо шийки пляшки, Роберт Невіл позирав у вітальню на Рут. Його погляд ковзав халатом, спинаючись на хвилю та невеличких опуклостей її грудей, рухаючись далі, до засмаглих литок та кісточок, угору до гладеньких колінних чашечок. Вона мала тіло молоденької дівчини, але я ж ніяк не матері 2 дітей. А найцікавіше, у всьому цьому думалось, що він не відчуває жодного фізичного потягу до неї. Якби він натрапив на неї 2 роки тому, а може й пізніше, він, мабуть, узяв би її силою. Тоді його дні були сповнені жахливих моментів, і в ті моменти, аби лише задовольнити власну жагу, він обмірковував найогидніші з учинків, промальовуючи кожний свій крок і поступово втрачав глузд. Та потім він зосередився на дослідах. Став менше палити, перестав зариватися у пиятику. Поволі, на власне здивування, він із головою поринув у дослідження. Його статевий потяг зменшився, практично зник. «Порятунок ченця», – подумав він. Тепер, на щастя, він майже нічого не відчував, хіба що ледь відчутне пожвавлення під скелястим шаром власної стриманості. Таке становище його цілком задовольняло. Тим більше він не мав жодної певності, що Рут – саме та, на яку він так довго чекав. Він навіть не був певен, що вона переживе завтрашній день. Вилікувати її? Одужання було малоймовірним. Він повернувся до вітальні і відкоркував пляшку. Рут коротко всміхнулася до нього, коли він долив її вина. «Я милувалася зображенням на стіні», – промовила вона. «Майже змушує повірити, що перебуваєш у лісі», – він гмикнув. «Напевно, чимало зусиль пішло, щоб отак облаштувати будинок», – продовжила вона. «Чи ж тобі не знати?» – відповів він. «Ти пройшла через те саме». «Нічого подібного ми не мали», – сказала вона. «Наш будинок був маленький, а комора з їжею вдвічі меншою за твою. У вас, певно, скінчились запаси?» Промовив він, обережно на неї поглядаючи. «Заморожені продукти», – сказала вона. «Ми животіли на самих консервах». Він закивав. «Логічно», – погодився подумки. Але його й досі щось непокоїло. Це була лише інтуїція. Він знав, але все одно непокоївся. «А як щодо води?» – спитав він. Якусь мить вона мовчки дивилась на нього. «Ти не віриш жодному моєму слову, так?» – спитала вона. «Річ не в цьому», – відповів він. «Мені просто цікаво, як ви жили». «Твій голос тебе видає», – сказала вона. «Ти надто довго пробув на самоті. В
втратив хист до обману. Він зітхнув, маючи неприємне відчуття, що вона грається з ним. «Це сміховинно», – заперечив він подумки. «Вона лише жінка і, скоріше за все, має рацію. Певно, він і справді є похмурим і непривабливим. Він є відлюдником. Та яка різниця?» «Розкажи мені про свого чоловіка», – раптом промовив він. Щось невиразне промайнуло на її обличчі, якась тінь минулого. Вона підняла келих темного вина до своїх вуст. «Не зараз», – сказала вона. «Будь ласка». Він відкинувся на диван, не в змозі розібратись у невразному невдоволенні, яке почував. Усе, що вона казала і робила, могло бути наслідком пережитого, та могло бути і брехнею. «Навіщо їй брехати?» – допитувався він подумки. Зранку він перевірить її кров. Як ці вечірні побрехеньки зарадять їй, якщо вже за кілька годин він знатиме правду? «А знаєш, – сказав він, намагаючись розрядити становище, – я тут собі подумав, якщо вже троє людей пережили чуму, то, може, спромігся іще хтось?» «Ти думаєш, це можливо?» – запитала вона. «А чому б і ні? Мали б бути й інші. Хтось тієї чи іншої причини наділений імунітетом. Розкажи мені більше про мікроба», – попрохала вона. Якусь мить він вагався, а потім відставив келих. «Що як він усе їй розкаже? Що як вона втече, а потім повернеться після смерті з усім тим знанням?» «Ну, є багато всіляких деталей», – відповів він. «Раніше ти почав був говорити про розп'яття», – сказала вона, – «але звідки ти це дізнався?» «Пам'ятаєш, я розказував про Бена Кортмана», – відказав він, радий змозі повернути розмову в інше русло, не виказуючи їй нових подробиць. «Ти про того чоловіка, котрого ти…» – він кивнув. «Так, ходи сюди», – промовив. «Я тобі його покажу». Ставши позаду неї, коли вона саме заглядала у вічко, він відчув запах її волосся та шкіри. Це змусило його трохи відступити. «Чи ж це не дивовижно?» – подумав він. «Мені він зовсім не подобається. Я наче Гулівер, який щойно повернувся від кмітливих коней, гидую людським запахом». «Он той коло ліхтарного стовпа», – проказав він. Вона мигикнула на знак підтвердження. Потім промовила. «Їх тут так мало. Де вони всі поділися?» «Я побивав більшість із них», – відповів він, – «але на їхнє місце завжди стають нові». «А як сталося, що лампа світить?» – сказала вона. «Мені здавалося, вони знищили електричну систему». «Я приєднав лампу до свого генератора», – відказав він, – «що можна було за ними надзирати». «І вони не зачіпають лампочки?» «Довкола неї я встановив міцний плафон». «Вони не залазять, не намагаються його зламати?» «Стовп обвішаний часником». Вона захитала головою. «Ти все продумав». Відступивши назад, якусь мить він вивчав її поглядом. «Як вона може так безтурботно їх роздивлятися?» – допитувався він. «Ставити мені запитання, робити якісь зауваження, якщо лише тиждень тому їхнє поріддя роздерло її чоловіка на шматки». «Знову сумніви», – подумав він. «Коли вже цьому настане край?» Та він знав, що не раніше, ніж він остаточно пересвідчиться у ній. Потім вона відвернулась від вікна. «Перепрошую, я на хвилинку відлучусь», – промовила вона. Він спостерігав, як вона зайшла у ванну і почув, як клацнув замок на дверях. Закривши вічко, він повернувся до дивану. На його вустах заграла крива усмішка. Він розглядав темну глибину вина в келиху, відчужено посмикуючи бороду. «Перепрошую, я на хвилинку відлучусь». Чомусь ці слова видались йому гротескно кумедними,
Відлунням втраченої епохи. Емілі Пост витончено походжає цвинтарем. Етикет юного вампіра. Посмішка зійшла з обличчя. І що ж тепер? Що зачаїлося в майбутньому? Чи буде вона тут за тиждень? Чи зникне у незгасанному вогні? Коли вона все ж інфікована, він хоч би що мусить спробувати вилікувати її. Але якщо вона не уражена бацилами, до певної міри така можливість видавалась йому навіть більш тривожною. За інакших обставин він міг би просто повернутися до звичного устрою, не порушуючи ані власного розпорядку, ані власних стандартів. Та якщо вона залишиться, вона в них налагодить стосунки. Можливо, вони утворять подружжя, заведуть дітей. Це жахало його значно більше. Раптом він усвідомив, що перетворився на сварливого, затятого холостяка. Він не думав більше про свою дружину, дитину, колишнє життя. Йому вистачало сьогодення. Потреба чимось жертвувати і знову брати на себе відповідальність лякала його. Він боявся дати волю серцю, розбити кайдани, якими власноруч скував його, запроторивши почуття у в'язницю. Він боявся знову покохати. Коли вона вийшла з ванної, він і досі сидів, поглинутий думками. Програвач, про який він геть забув, видавав лише тонке шкряботіння. Рут поправила грамплатівку та знову її ввімкнула. Залунала третя частина симфонії. «То що ж там з Кортманом?» – спитала вона, сідаючись. Він спрямував на неї порожній погляд. «Кортманом? Ти саме збирався розповісти щось про нього та про розп'яття?» «А, що ж, однієї ночі я затяг його сюди та виставив перед ним розп'яття. І що сталося?» «Може, вбити її вже? Може, і не треба нічого з'ясовувати, а просто вбити та спалити її?» Він глитнув. Подібні думки були лише бридкою заповіддю того світу, в якому він тепер жив. Світу, де вбивати було простіше, аніж плекати надію. «Ну, я ще не настільки втрачений», – подумав він. «Я людина, а не вбивця». «Щось не так?» – з острахом спитала вона. «Що? Ти так подивився на мене?» «Вибач», – сухо сказав він. «Я просто задумався». Більше вона не мовила ні слова. Допила своє вино, і він помітив, як тремтять її руки, коли вона робила ковток. Він переборов у собі потяг до самокопання. Йому не хотілося, щоб вона дізналась, що він відчуває. «Коли я ткнув йому розп'яття», – промовив, – «він розреготався мені в обличчя». Вона кивнула. «Але, виставивши перед ним Тору, я отримав бажану реакцію». «Що виставивши?» «Тору! Скрижаль закону, якщо я не помиляюся». «І це дало якусь реакцію?» «Так, він був зв'язаний, але коли побачив Тору, то вирвався і напав на мене». «І що ж сталося?» Здавалося, її острах знову розвіявся. «Він ударив мене чимось по голові, не пригадую чим, я мало не знепритомнів, але користуючись Торою, я відтіснив його до дверей і позбувся». «Ох! Як бачиш, розп'яття не наділене силою, котру йому приписують перекази. Я маю припущення, що оскільки легенда стала відомою саме в Європі, населений переважно католиками, розп'яття закономірно стало символом захисту проти сил пітьми. А ти не міг застосувати проти Кортмана вогнепальну зброю?» – запитала вона. «Звідки ти знаєш, що я її маю?» «Я припускаю це», – сказала вона. «У нас вона була». «Тоді ти мала б знати, що кулі не шкодять вампірам». «Ми не були впевнені», – промовила вона, похопцем додавши. «Ти знаєш, чому так? Чому кулі не шкодять їм?» Він захитав головою. «Не знаю», – відказав.
Вони сиділи мовчки, дослухаючись до музики. Він знав, але завагавшись, вирішив їй нічого не розповідати. Шляхом дослідів над мертвими він виявив, що бацила спричиняла вироблення тілом міцної клейкої речовини, яка затягувала кульові отвори відразу по проникненню. Кулі поглиналися практично негайно, а оскільки система живилась мікробами, шкоди вони завдати не могли. Навпаки, система могла вмістити в собі практично необмежену кількість куль, оскільки тілесний клей перешкоджав проникненню більш ніж на частку дюйма. Стріляти по вампірах – то все одно, що камінцями в смолу жбурляти. Він сидів і дивився, як вона поправляє складки халата довкола ніг. На якусь мить вона промайнула навіть її засмагле стегно. Аж ніяк не привабило, роздратовано подумав він. Типовий дамський жест, міркував він, напустивши порух. З кожною хвилиною він відчував, як усе більше віддаляється від неї. У якомусь розумінні він навіть жалкував, що взагалі зустрів її. Протягом років він досяг свого роду умиротворення. Прийняв самотність, визначивши, що це не так уже й погано. А тепер цьому настав кінець. Щоб якось заповнити порожнечу, він потягнувся по люльку і тютюн. Набив тютюну до чаші та підпалив його. На секунду задумався, може варто перепитати, чи вона не проти, але не став. Музика скінчилася. Вона підвелась, і він стежив, як вона щось шукає серед записів. Вона виглядала, як молоде дівчисько, така худенька. «Хто вона така?» – подумав він. «Хто вона насправді?» «Можна я поставлю оце?» – запитала вона, тримаючи в руках альбом. Він навіть на нього не глянув. «Якщо бажаєш», – відповів. Вона сідала, коли саме залунали перші акорди другого фортепіанного концерту Рахманінова. «Смаку вона особливого немає», – подумав він, дивлячись на неї без жодного виразу. «Розкажи мені про себе», – мовила вона. Знову типове дамське запитання, – спало йому на думку. Він вилаяв себе за надмірну критичність. Який сенс дратувати себе порожніми підозрами? «Нема чого розказувати», – відказав він. Вона знову всміхнулася. «Вона що, глузує з нього?» «Ти мене сьогодні вдень до смерті перелякав», – сказала вона. «Ти і твоя щетиниста борода, а ще ці шалені очі!» Він видихнув дим. «Шалені очі? Дурня якась! Чого вона домагається? Подолати його стриманість жартами?» «Що ж криється під усією цією рослинністю?» – спитала вона. Він спробував усміхнутись до неї, але не зміг. «Нічого», – відповів він, – «звичайнісіньке обличчя». «Скільки тобі років, Роберте?» Він глитнув. Це вона вперше промовила його ім'я. Було якось дивно і ніяково почути своє ім'я, вимовлене жінкою вперше за стільки часу. «Не зви мене так», – мало не відказав він їй. Йому не хотілося розмивати відстань між ними. Якщо вона інфікована, йому не вдасться її вилікувати, хай уже краще буде чужинкою. Вона відвернула голову. «Не обов'язково зі мною говорити, якщо не хочеш», – тихо промовила вона. «Я тебе не чіпатиму. Завтра я заберусь». Його грудні м'язи напружились. «Але», – мовив він, – «я не хочу псувати тобі життя», – сказала вона. «Ти мене нічим не зобов'язуєш. Просто тому... щоб ми єдині, хто залишився!» Він дивився на неї похмурими очима. На мить він відчув докір сумління від її слів. «Нащо мені сумніватись в ній?» – подумав. «Якщо вона інфікована, то живою звідси ніколи не вийде. Чого мені боятися?» «Вибач», – відповів він. «Я довго пробув на самоті». Вона не глянула на нього.
Якщо хочеш поговорити, сказав він, я залюбки розкажу все, що знаю. Якусь мить вона вагалася, потім глянула на нього, і в її очах годі було щось прочитати. Я хотіла б знати про хворобу, мовила вона. Я втратила своїх дівчаток через неї, і через неї загинув мій чоловік. Він подивився на неї, а потім заговорив. Її викликають бацили, розпочав він, циліндричні бактерії. Вони виробляють ізотопічний розчин у крові, від цього кров циркулює повільніше. Організм функціонує і надалі, але для забезпечення його енергією потрібна свіжа кров. У разі нестачі крові вони утворюють самогубні бактеріофаги або ж вдаються до спороутворення. Вона мала спантеличений вигляд. Він знав, що вона навряд чи щось зрозуміє. Настільки звичні для нього терміни видавались їй тарабарщиною. «Що ж», – сказав він, – «зрештою, все це не настільки важливе. Спороутворення – це процес виділення овального тіла, що містить у собі всі базові інгредієнти вегетативної бактерії. Мікроб це робить, коли не отримує свіжої крові, коли тіло хазяїна вампіра розкладається. Ці спори вилітають, розсіюючись у пошуках нових хазяїв. Вони їх знаходять, проростають, і черговий організм інфіковано». Вона недовірливо захитала головою. Бактеріофаги є неживими білками, що також утворюються за умов нестачі крові. Правда, на відміну від спор, у такому разі порушений метаболізм призводить до знищення клітини. Він швидко розповів їй про порушення лімфообігу в організмі, часник, як алерген, що викликає анафілаксію, різні вектори хвороби. «Чому ж тоді ми маємо імунітет?» – запитала вона. Якусь мить він дивився на неї, утримуючись від будь-якої відповіді. Потім, знизавши плечима, промовив. «Щодо тебе, я не знаю. Мене ж, коли я був у Панамі під час війни, вкусив кажан-вампір. І хоч я і не можу підтвердити, моя теорія полягає в тому, що кажан попередньо мав справу зі справжнім вампіром, отримавши мікроб вампіріс. Мікроб змусив кажана живитись саме людською, а не тваринною кров'ю. Але коли мікроб потрапив у мій організм, він якимось чином був ослабленим організмом кажана. Від цього я, звісно, страшенно занедужав, але вижив. Тож у результаті організм набув імунітету. У всякому разі, така моя теорія. Кращого пояснення я знайти не можу. Але хіба те саме не сталося з рештою людей? Я не знаю, тихо відповів він. Я прикінчив того кажана, він знизав плечима. Може, я був першим, на кого він напав. Вона поглянула на нього, не зронивши і слова. Від її погляду йому було не по собі. Він говорив далі, хоч насправді не мав бажання цього робити. Побіжно він розказав їй про основні перешкоди на шляху вивчення вампірів. «Спочатку я думав, що кілок має уразити їхнє серце», – сказав він. «Я покладався на перекази. Але це виявилось неправдою. Я заганяв кілок у різні частини їхніх тіл, і вони все одно вмирали. Тоді я подумав, що річ у крововиливі. Але потім, одного дня, він розповів їй про жінку, що розклалася у нього на очах. Я знав, що це не міг бути крововилив», – провадив він, відчуваючи свого роду задоволення від того, що ділиться власним відкриттям. «Я не знаю, що робити, та одного дня мене осяяло». «Що?» – запитала вона. «Я взяв мертвого вампіра, помістив руку у штучний вакуум. Тоді у вакуумі проколов її. Кров пирснула», – він зупинився. «Але це все». Вона з подивом дивилась на нього. «Ти не зрозуміла?» – мовив він.
Я ні, визнала вона. Коли я пустив повітря, рука розклалася, сказав він. Вона й далі дивилась без розуміння. Бачиш, сказав він, бацили є факультативними сапрофітами. Вони живуть як із киснем, так і без нього. Але є нюанс. У самому організмі вони анаеробні та вступають у симбіози з ним. Вампір живиться свіжою кров'ю, бактерія забезпечує його енергією, щоб той міг далі добувати кров. На додачу, під дією мікроба ростуть ікла. «І?» – спитала вона. «Коли потрапляє повітря, – продовжив він, – ситуація кардинально змінюється. Мікроб стає аеробним і замість того, щоб бути симбіонтом, стає вірулентним паразитом». Він витримав паузу. «Він починає пожирати свого хазяїна». «То кілок», – почала була вона. «Кілок впускає повітря, звісно. Впускає його і водночас тримає відкритою рану, не даючи їй заклеїтись. Тож серце тут ні до чого. Так що тепер я просто роблю глибокі надрізи на зап'ястку, які не гояться». Він злегка посміхнувся. «Подумати лише, скільки часу я витратив на виготовлення тих кілків!» Вона закивала, помітила, що келих і досі в руці, та відставила його. «Ось тому та жінка, про яку я розповів, так швидко розклалася», – сказав він. «Вона настільки давно була мертвою, що тільки-но повітря потрапило в її організм, мікроби спричинили спонтанний розклад». Вона глитнула. Її тіло охопило тремтіння. «Це жахливо», – сказала вона. Він глянув на неї з подивом. «Жахливо? Чи ж не дивно, він не замислювався над цим роками. Для нього слово «жах» стало порожнім звуком. Надмір жаху швидко перетворює його на кліше». Для Роберта Невіла становище, що склалося, було всього лише фактом. Звичністю. Прикметники були зайвими. «А як щодо тих, які досі живі?» – запитала вона. «Ну, – відказав він, – якщо надрізати їм зап'ястя, то мікроб, звісно, стає паразитичним, але на загал вони помирають від простого крововиливу». «Простого?» – вона ручко відвернулася, і її губи стислись у тонку щільну лінію. «Що трапилось?» – спитав він. «Нічого», – відповіла вона. Він усміхнувся. «До цих речей звикаєш», – мовив він. «Мусиш звикнути». Вона знову здригнулася, її горло засудомило. «Ти не схвалюєш Робертові правила поведінки?» – сказав він. «Повір мені, це єдине, що я можу вдіяти». Чи краще дати їм померти від хвороби і повернутись у стократ жахливішій подобі? Вона знову звела руки докупи. «Але ти сказав, що багато хто ще й досі живий», – нервово промовила вона. «Звідки ти знаєш, що вони не залишаються живими?» «Знаю», – відповів він. «Я знаю мікроб. Знаю, як він розмножується. Немає значення, як довго бореться організм. Зрештою, мікроб переможе. Я виготовляв антибіотики, робив безліч ін'єкцій, але це не діє. Та й не має діяти. Неможливо виготовити вакцину, коли хвороба настільки прогресувала. Їхні тіла не можуть водночас опиратись мікробам і виробляти антитіла. Це неможливо, повір мені, це пастка». Якщо я їх не вбиватиму, то рано чи пізно вони помруть і прийдуть по мене. Я позбавлений вибору, хоч якого. Вони сиділи мовчки, єдиним звуком у кімнаті був скрегіт голки, що ковзала канавками платівки. На нього вона не дивилась, натомість утупилась порожнім поглядом у підлогу. «Якось дивно, – думав він, – виправдовуватись за щось, що лише вчора сприймалось як необхідність. За всі минулі роки він жодного разу не поставив під сумнів правильність обраного шляху.
Сама її присутність збурила в ньому такі думки, химерні, чужі для нього. «Ти справді гадаєш, що я помиляюсь?» – спитав він. Вона прикусила нижню губу. «Рут», – промовив він. «Не мені про це судити», – відповіла вона. Розділ 18. «Вірджі!» Темна постать відділялась від стіни, коли хрипкий крик Роберта Невіла розітнув завмерлу темінь. Він звівся на дивані, обвів кімнату сонними очима, а серце калатало в грудях, мов якийсь навіжений гатив кулаком у в'язничну стіну. Хитаючись, він став на ноги, сон ще й досі туманив мозок. Він не міг утямити, де перебував і котра зараз година. «Вірджі!» – знову промовив він непевно, кволо. «Вірджі!» «Це я!» – затріпотів голос у темряві. Він зробив хиткий крок вперед назустріч тоненькій смужці світла, що струменіла з відкритого вічка. Мляво закліпав від світла. Вона хапнула ротом повітря, коли він простяг уперед руку та вхопив її за плече. «Це Рут! Рут!» – перелякано зашепотіла вона. Він стояв, повільно хитаючись у темряві, без розуміння дивлячись на темну постать перед ним. «Це Рут!» – знову промовила вона, цього разу голосніше. Пробудження наринуло на нього, вразивши, мов, спалах засліплення. У грудях та шлунку зміїлися крижані вузли. Це була не Вірджі. Зненацька він затрусив головою, протираючи темкими пальцями очі. Він стояв напружено дивлячись, охоплений раптовим пригніченням. «Ох!» – нерозбірливо пробурмотів він. «Ох, я!» Він так і стояв, відчуваючи, як його тіло поволі хитається у темряві, а туман у голові врешті розвіявся. Він глянув на відкрите вічко, потім на неї. «Що ти робиш?» – спитав він досі сонним голосом. «Нічого», – нервово відповіла вона. «Я не могла заснути». Раптом він закліпав від засліпленого світла, що осяяло кімнату. Його рука опустилась з вимкача лампи, і він розвернувся до неї. Вона нерухомо стояла біля стіни, кліпаючи від світла, притиснувши до боків стиснуті у кулаки руки. «А чому ти вдягнена?» – здивовано запитав він. Вона глитнула, поглянувши на нього. Він протер удруге очі і прибрав волосся зі скронь. «Я просто визирала», – сказала вона. «Але чому ти вдягнена?» «Не могла заснути». Він стояв і дивився на неї, досі трохи заспаний, відчуваючи, як серцебиття потроху спадає. Крізь відкрите вічко він чув, як вони волають з надвору. А ще те, як Кортман закричав «Покажись, Невіле!». Підійшовши до вічка, він зачинив маленькі дерев'яні дверцята і повернувся до неї. «Я хочу знати, чому ти вдягнена?» – вкотре проказав він. «Без причини», – відповіла вона. «Ти збиралась піти, поки я спав?» «Ні, я...» «Збиралась чи ні?» Вона хапнула ротом повітря, коли він ухопив її за зап'ясток. «Ні, ні», – похапцем відповіла вона. «Та як же я могла з усім тим натовпом на дворі?» Важко дихаючи, він стояв і вдивлявся в її обличчя. Повільно глитнув, згадавши шок, який відчув від пробудження, сприйнявши її за Вірджі. Раптом він відпустив її руку та розвернувся. А він же гадав, що поховав минуле. Як довго помирає минуле? Вона не зронила і слова, поки він наливав собі повну склянку віскі, миттю її осушивши. «Вірджі, Вірджі», – пригнічено думав він. «Ти досі поряд зі мною!» Він заплющив очі, зціпив зуби. «Так її звали?» – почув він запитання Рут.
Його м'язи напружились і відразу розм'якли. «Усе гаразд», – глухо відповів він. «Повертайся до ліжка». Вона злегка відсторонилася. «Вибач», – проказала. «Я не хотіла». Раптом він усвідомив, що не хоче, щоб вона йшла. Йому хотілося, щоб вона залишилась. Він не знав, чому, та просто не хотів залишатись на самоті. «Мені здалося, що ти моя дружина», – почув він власний голос. «Я прокинувся і подумав...» Він зробив ковток віскі, зайшовшись кашлем, коли воно пішло не в те горло. Рут лишалась у тіні, дослухаючись. «Вона повернулась, знаєш?» – сказав він. «Я поховав її, та однієї ночі вона повернулась. Вона мала вигляд зовсім як ти. Образ, тінь. Вона була мертва, але повернулась. Я спробував бути з нею, намагався, але вона більше не була тією ж, знаєш... Її лишилось, їй лише вона хотіла, він урвав схлип, що підіймався горлянкою. «Моя власна дружина», – сказав він тремким голосом, – «повернулась напитись моєї крові». Він відставив склянку на стійку бару. Розвернувшись, метушливо пройшов до вічка, знову розвернувся та попрямував назад до бару. Рут промовчала. Вона просто стояла в темряві, слухаючи. «Я розправився з нею вдруге», – сказав він. «Я мав учинити з нею те саме, що й з іншими, з власною дружиною». З його горлянки долинув здушений звук. «Кілок», – страхітливо промовив він. «Мені довелось увігнати в неї кілка». «Це єдине, на що я спромігся. Я...» Він не зміг завершити. Довго стояв, безпомічно здригаючись, щільно заплющивши очі. Потім знову заговорив. «Минуло майже 3 роки, як я зробив це. Та й досі пам'ятаю все. Воно досі зі мною. Але чим я можу зарадити? Чим можеш ти зарадити?» Він вгатив кулаком об стійку бару, коли скорбота за минулим переповнила його. «Хоч як намагайся, тобі не забути цього, не звикнути до цього, нікуди і ніколи не втекти». Тремкими пальцями він скуйовдив волосся. «Я знаю, що ти почуваєш, я знаю. Спочатку ні, я не вірив тобі. Я був у безпеці, схований у своїй маленькій мушлі. Але тепер...» Він повільно, скрушно захитав головою. За якусь мить усе щезло. Усталеність, безпека, спокій. Усе щезло. «Роберте!» Її голос звучав так надламно та розгублено. «За що нас так покарано?» – спитала вона. Здригаючись, він зітхнув. «Я не знаю», – гірко відказав він. «Немає ані відповіді, ані причини. Просто так склалося». Вона наблизилась до нього. Раптово, без вагань чи зволікань, він пригорнув її до себе. Удвох вони міцно тримали одне одного, загублені серед ночі. «Роберте! Роберте!» Вона огорнула руками його спину, гладячи та стискаючи. Його руки міцно її обхопили, він притиснув очі до її темного м'якого волосся. Їхні вуста зімкнулись надовго, а її руки несамовито вхопили за його шию. Потім вони сиділи в темряві, притискаючись одне до одного. Так, наче жар усього світу, зосередився в їхніх тілах. І вони ділились цим теплом між собою. Він відчував, як здригаючись підіймались її груди. Вона пригорнулась до нього, її руки обплели його тіло, обличчя притулилось до шиї. Його великі долоні грубо перебирали її волосся, погладжуючи, він відчував дотик шовковистих пасм. «Мені шкода, Рут», –
Шкода? Того, що так жорстоко повівся з тобою, що не довіряв. Вона мовчала, тримаючись напружено. Ох, Роберте, проказала вона потім. Це несправедливо, так несправедливо. Чому ми й досі живі? Чому ми всі не вимерли? Було б краще, якби всі ми сконали. Цс, сказав він, відчуваючи, як його почуття до неї ринули, мов струмок, із його серця та розуму. Все налагодиться. Він відчув, як вона повільно захитала головою, притискаючись до нього. «Налагодиться, налагодиться», – промовив він. «Але ж як?» «Налагодиться», – сказав він, попри те, що сам не міг у це повірити, попри те, що лише намагався зняти напругу цими словами. «Ні», – відказала вона. «Так, Рут, налагодиться». Він не знав, скільки вони так просиділи. Обіймаючись, він забув про все, про місце і час. Існували лише вони вдвох, які потребували одне одного. Вцілілі від темного жахіття і знайшли втіху одне в одному. Йому захотілося зробити щось для неї, якось їй допомогти. «Ходімо», – проказав він, – «перевіримо тебе». Вона напружилась в його обіймах. «Ні, ні», – швидко промовив він, – «не бійся, я певен, ми нічого не знайдемо. А як і знайдемо, я вилікую тебе, клянусь, що вилікую, Рут». Вона дивилась на нього в темряві, не кажучи ні слова. Він підвівся і підняв її з собою, тремтячи від піднесення, якого не відчував роками. Йому хотілося вилікувати її, допомогти їй. «Дозволь», – сказав він, – «я тебе не скривджу. Обіцяю, не скривджу. Давай дізнаємось. Дізнаємось, напевно. Тоді ми зможемо планувати і працювати. Я врятую тебе, Рут, врятую, або й сам помру». Вона й досі сиділа напружено, стримуючись. «Ходи зі мною, Рут!» Тепер, коли вся його стриманість розвіялась і не було більше на що спертися, він здригався, мов забитий паралічем. Він відвів її до спальні. Коли побачив під світлом лампи, яка вона перелякана, то пригорнув, погладивши рукою волосся. «Усе гаразд», – сказав він. «Гаразд, Рут! Хай що ми знайдемо, все буде гаразд, розумієш?» Він посадовив її на табурет, її обличчя було абсолютно порожнім. Тіло здригалося, коли він узяв нагрівати голку над пальником Бунзена. Він нахилився і поцілував її в щоку. «Тепер усе гаразд», – ніжно промовив він. «Усе гаразд». Вона заплющила очі, і він устромив голку. Він відчув біль у власному пальці, коли витискав кров і наносив її на скельце. «Ось так», – схвильовано промовив він, затискаючи поріз на її пальці шматочком вати. Він відчував, як безпорадно здригається. Хоч як він намагався спинити, він цього не міг. Його пальці заледве давали раду з приготуванням скельця. Він раз у раз обертався на Рут, усміхаючись до неї, силкуючись розвіяти її наляканий погляд. «Не бійся», – проказав він. «Будь ласка, не треба. Я вилікую тебе, якщо ти інфікована. Вилікую, Рут». «Вилікую!» Вона мовчки сиділа, в'ялими очима поглядаючи на нього, поки він працював. Її руки на колінах і далі метушливо смикались. «Що ти зробиш, якщо я така, як вони?» – спитала тоді вона. «Я не певен», – відповів він. «Поки ні, але можна багато що спробувати». «Що?» «Вакцини, наприклад». «Ти казав, що вакцини не діють», – промовила вона тремким голосом. «Так, але…» – він затнувся, помістивши скельце під мікроскоп. «Роберте, чим ти зможеш зарадити?» Вона зіскочила зі стільця, коли він схилився над мікроскопом. «Роберте, не дивись!
Раптом попрохала вона благальним голосом, але він уже побачив. Він не усвідомлював, що його дихання спинилося. Його порожній погляд зустрівся з її. «Рут!» – прошепотів він приголомшено. Дерев'яна киянка опустилась йому на чоло. Біль спалахнула в голові. Він відчув, як підкосилась нога. Упавши на бік, він перекинув мікроскоп. Праве коліно вдарилось об підлогу. Він, отетерів, подивився на її перекошене від страху обличчя. Киянка опустилась вдруге. Він закричав від болю. Упав на обидва коліна, його долоні вперлись у підлогу, коли він завалився вперед. За сотні миль він відчув її уривчасте схлипування. «Рут!» – пробурмотів він. «Я казала, не треба!» – заревла вона. Він ухопив її за ноги, і вона втретє опустила на нього киянку, цього разу на потилицю. «Рут!» Руки Роберта Невіла обм'якли і зісковзнули з її литок, стираючи за собою шар засмаги. Він упав до лиць, конвульсивно втягуючи під себе пальці, відчуваючи, як ніч заповнює мозок. Розділ 19. Коли він розплющив очі, у будинку панувала тиша. Якусь мить він лежав збентежено, розглядаючи підлогу. Потому, переполошено, схрипуючи, сів. Жмут голок відчувався в його голові, він завалився на холодну підлогу, затиснувши руками череп, що пульсував. Поки лежав, в його горлянку виривалось булькотіння. За декілька хвилин він поволі звівся на ноги, ухопившись за край верстака. Підлога під ногами пішла обертом, він міцно вчепився, заплющивши очі та спираючись на хиткі ноги. За хвилину він, затинаючись, дійшов до ванної. Порснув холодною водою в обличчя і сів на край ванни, прикладаючи прохолодний вологий клапоть тканини до чола. Що сталося? Він сидів та кліпав, витріщаючись на вкладену білими кахлями підлогу. Він піднявся і повільно пішов у вітальню. Вона була порожньою. Вхідні двері були прочинені в ранкову сірість. Її не було. Тоді він згадав. Він почвалав до ванної, відшукуючи напрям за стінами. Записка лежала на верстаку біля перевернутого мікроскопа. Він узяв її занімілими пальцями та поніс до ліжка. Опустившись зі стогоном, підніс аркуш до очей. Але літери розмивались і тікали. Він труснув головою та примружився. За якийсь час прочитав. «Роберте, тепер ти знаєш. Знаєш, що я шпигувала за тобою. Знаєш, що майже все, що сказано мною, це брехня. Та я пишу цю записку, тому що коли мені вдасться, хочу врятувати тебе. Коли я вперше отримала роботу шпигувати за тобою, мені було байдуже до твого життя. Тому що я таки мала чоловіка, Роберте. Ти його вбив. Але тепер усе змінилося. Я знаю, що ти став настільки ж заручником обставин, наскільки і ми. Ми інфіковані. Та тобі це вже відомо. Чого ти не знаєш, це того, що ми залишились живими. Ми знайшли шлях до цього і збираємось відновити суспільство. Повільно, але впевнено. Ми збираємось покінчити з усіма тими нещасними істотами, яких оминула смерть. І хоч я і сподіваюся на протилежне, ми можемо вирішити вбити тебе та подібних до тебе». «Подібних до мене?» – здивовано подумав він, але читав далі. «Я спробую тебе врятувати. Я скажу їм, що ти надто добре озброєний, щоб нападати вже зараз. Використай той час, який я виграю для тебе, Роберте. Забирайся з будинку, рушай у гори і врятуйся. Зараз нас лише жменя. Але рано чи пізно ми будемо надто добре зорганізовані, і ніщо мною сказане
Вже не зупинить решту, яка матиме на меті тебе знищити. Заради Бога, Роберте, тікай тепер, поки ще можеш. Я знаю, що, можливо, ти не повіриш у це. Ти, може, й не повіриш, що тепер ми здатні перебувати короткі проміжки часу під сонцем. Ти можеш не повірити, що моя засмага була лише макіяжем. Ти можеш не повірити, що тепер ми здатні жити з мікробом. Ось чому я залишаю тобі одну із своїх пігулок. Я приймала їх увесь час, поки була з тобою. Я зберігала їх у поясі на талії. Ти виявиш, що це суміш дефібринованої крові і медикаменту. Я сама до кінця не знаю, що воно таке. Кров живить мікроба, медикамент запобігає його множенню. Саме відкриття цієї пігулки врятувало нас від вимирання, дало нам шанс повільно відбудувати суспільство. Повір мені, це правда, тож тікай. І також вибач мені. Я не хотіла вдаряти тебе, я на силу спромоглась зробити це, але я була жахливо налякана тим, що ти міг зробити зі мною, про все дізнавшись. Вибач мені за те, що довелось брехати про стільки речей. І, будь ласка, повір ось у що. Коли ми вдвох були в темряві, поруч одне з одним, я не шпигувала за тобою. Я кохала тебе. Рут. Він знову прочитав листа. Тоді його руки звисли, і він сидів порожніми очима, дивлячись у підлогу. Він не міг у це повірити. Він повільно захитав головою, силкуючись усе оглянути та осягнути. Та розуміння не давалось йому. Нетвердою ходою він підійшов до верстака, узяв маленьку бурштинову пігулку і потримав її у руці. Понюхав, спробував на смак. Він почувався, немов увесь захист здорового глузду згасав у ньому. Каркас його життя завалювався, і це лякало. Та як він міг заперечувати докази? Пігулка, засмага, що зійшла з її ноги, її прогулянки під сонцем, її реакція на часник. Він опустився на табурет і поглянув на киянку, що лежала на підлозі. Поволі, неквапом, його розум пройшов усіма доказами. Коли він уперше її побачив, вона кинулась навтьоки. Чи були це якісь хитрощі? Ні, вона була щиро перелякана. Певно, злякалась його крику тоді, хай навіть чекала на нього. І геть забула про власне завдання. Пізніше, коли вона заспокоїлась, схилила його до думки, що її реакція на часник є виявом хворого шлунку. Вона брехала і усміхалась, вдаючи безнадійну прихильність, обережно вивідавши всю інформацію, по яку її було відправлено. А коли хотіла піти, то не змогла через Кортмана та решту. Тоді він прокинувся. Вони зійшлися в обіймах. Вони... Посинілим кулаком він угатив по верстаку. «Я кохала тебе! Брехня! Брехня!» Його пальці зім'яли лист і розлючено жбурнули його в бік. Через лють біль у голові гаряче спалахнула, він притис до неї обидві руки, зі стогоном заплющивши очі. Потім звів погляд. Повільно зісковзнув з табурета і поставив мікроскоп назад на основу. Решта її листа була правдивою. Він це знав. Без пігулки, без будь-яких доказів, слів чи спогадів. Він знав. Він знав навіть те, чого, здавалось, не знали Рут і її плем'я. Він довго вдивлявся в окуляр. Так, він знав. І знання того, що він побачив, змінювало весь його світ. Яким безглуздим та бездарним він почувався, так ніколи цього й не побачивши. Особливо після того, як сотні тисяч разів читав цю фразу. Але тоді він так і не приділив їй належної уваги. Така коротка фраза, але скільки в ній було прихованого сенсу. Бактерія
здатна мутувати. Розділ 20. Січень 1979 року. Вони прибули вночі у темних авто з ліхтарями та рушницями, сокирами та списами. Виринули з темряви під ревіння двигунів, довгі білясті руки їхніх ліхтарів нишпорили рогом бульвару, тягнучись до Сімарон-стріт. Роберт Невіл сидів біля вічка, коли вони з'явилися. Він відклав книжку і вичікував, спостерігав, як білі промені падали на знекровлені вампірячі обличчя, і ті з гарчанням оберталися, дивлячись своїми темними звіриними очима у сліпучі вогні. Невіл відсахнувся від вічка, серце шалено закалатало від несподіваного шоку. Якусь мить він стояв у темній кімнаті, здригаючись, не в змозі зібрати думки докупи. Горло зсудомилось, він чув гуркіт автомобільних двигунів навіть крізь звукоізоляцію будинку. Подумав про пістолети в комоді, про залишений на верстаку пістолет-кулемет. Розмірковував, чи боронити від них будинок. Тоді він стиснув пальці, міцно уп'явшись нігтями в долоні. Ні, він прийняв рішення, ретельно все обміркував за минулі місяці. Він не ставатиме до бою. Із важким, неприємним відчуттям унизу живота він знову підступив до вічка та визирнув. Вулиця перетворилась на сцену стрімкого жорстокого дійства, осяяного блідими відблисками ліхтарів. Люди кидались на людей, вулицю наповнив звук чобіт, що тупцювали бруківкою. Потому пролунали постріли, глухо відлунюючись, ще постріли. Двоє вампірів із гуркотом покотились на бік. Четверо чоловіків схопили їх за руки та рвучко підняли, поки двоє інших чоловіків увігнали блискучі вістря списів у груди вампірів. Невілове обличчя скривилося, коли ніч розітнули крики. Він відчував, визираючи назовні, як груди здригаються від утрудненого дихання. Одягнені в чорне люди знали, що роблять. Можна було розгледіти десь сімох вампірів, шістьох чоловіків та жінку. Чоловіки оточили сімку, хапаючи кожного по черзі за руки та вганяючи загострені списи глибоко в їхні тіла. Кров струменіла темною бруківкою. Вампіри гинули один за одним. Невіл відчував, що тремтить дедалі сильніше. Отаке воно, нове суспільство, промайнуло в його голові. Він намагався повірити, що ці люди просто змушені вдатися до такої жорстокості. Але шок збурив в ньому страхітливі сумніви. Обов'язково було все чинити саме так, улаштовувати брудну та жорстоку бійню, навіщо нищити їх у сум'ятті ночі, коли вдень вампірів можна порішити в спокої. Роберт відчував, як тремтять стиснуті кулаки. Йому не подобалось їхній вигляд, не подобалась методичність цієї бійні. Вони більше скидались на головорізів, ніж на вимушених обставинами людей. Вирази зловтіхи і торжества викривали їхні обличчя, зблідлі й грубі у світлі ліхтарів. Їхні обличчя були жорстокими і збайдужілими. Зненацька Невіла пройняло невтримне тремтіння, коли він згадав, де ж Бен Кортман. Його погляд пробіг вулицею, але Кортмана не було. Він притисся до вічка, розглядаючи вулицю вздовж. Йому не хотілося, щоб вони дістались Кортмана, усвідомив він. Не хотілося, щоб Кортмана знищили саме так. Відчуваючи суперечливі переживання, яких він і сам не міг розібрати у всій цій метушні, він чітко усвідомив, що більше співчуває вампірам, ніж їхнім катам. Тепер семеро вампірів нерухомо лежало зморщеними в калюжах краденої крові. Ліхтарі мерехтіли вулицею, білуючи темінь ночі.
Невіл відвернувся, коли яскравий відблиск промайнув його будинком. Жмут світла повернувся в інший бік, і він знову визирнув. Крик. Невіл очима прослідкував за спрямуванням ліхтарів. Він закляк. Кортман був на даху будинку по інший бік вулиці. Він тягся до димаря, розпластаний на гонтовому покритті даху. Раптом до Невіла дійшло, що саме в цьому димарі, певно, більшу частину часу переховувався Бен Кортман. Він відчував укол відчаю, який принесло йому це знання. Невіл щільно стис губи. Чого ж він не обшукав усе ретельніше? Він не міг подолати хворобливого страху від самої думки, що Кортмана вб'ють оці жорстокі чужинці. Розум казав йому, що це безглуздо, але він не міг придушити цього почуття. Не їм належало розправитись з Кортманом, але він нічого не міг із цим удіяти. Похмурими, змученими очима він спостерігав, як промені ліхтарів сходяться докупи на вертикалі тілі Кортмана. Слідкував, як бліді руки поволі деруться дахом. Повільно, повільно, так, наче Кортман має в запасі безмір часу. Поквапся. Невіл відчув, як увесь смикається, здушуючи в собі невимовний покрик, і далі спостерігав. Він відчув, як увесь напружився від болісного повільного руху Кортмана. Люди не вигукували і не віддавали жодних наказів. Вони лише звели рушниці і ніч укотре розітнули грім пострілів. Невіл практично відчував кулі у власній плоті. Його тіло смикалось, судомно здригаючись, поки він дивився, як тіло Кортмана корчиться, уражене кулями. Та Кортман і далі повз. Невіл бачив його бліде обличчя, зуби зціплені. «Загибель Олівера Гарді», – думав він. Кінець комедії та сміху. Він не чув тривалої канонади пострілів. Не відчував навіть, як сльози струменять його щоками. Його очі були прикуті до вайлуватої постаті старого друга, який повільно дерся яскраво підсвіченим дахом. Кортман став на коліна і вхопився за край димаря з судомленими пальцями. Його тіло хиталося, коли все більше куль уражали його. Його темні очі вп'ялися в сліпучі промені ліхтарів, вуста розійшлися у мовчазному гарчанні. Потім він став біля димаря. Невіл із напруженим зблідлим обличчям уважно стежив за Кортманом, коли той підняв праву ногу. А тоді залунав кулемет, кроплячи Кортманове тіло свинцем. Якусь мить Кортман стояв прямо в гарячому спалаху, здійнявши тремкі руки високо над головою. Вираз знавіснілої озвірілості спотворив його бліде обличчя. «Бене!» Голосом пробурмотів Невіл. Тіло Бена Кортмана зігнулося і заточилося і упало. Воно повільно ковзало і перекочувалось гонтовим дахом, зрештою завалившись додолу. У раптовій тиші Невіл розчув, як воно гупнуло об землю по той бік вулиці. Тужливими очима він дивився, як люди поспіхом кинулись до скорченого тіла зі списами напоготові. Потім Невіл заплющив очі, нігті глибоко вп'ялись у долоні. Тупіт чобіт. Невіл відскочив у темряву. Він стояв посеред кімнати, чекаючи, поки вони гукнуть його, покличуть на вихід. Він тримався напружено. «Я не опиратимусь», – впевнено проказав до себе. Хоч він і поринався до боротьби, хоч і зненавидів темних людей з їхніми рушницями та закривавленими списами. Але боротись він не збирався. Він дуже ретельно обміркував своє рішення. Вони робили те, що мусили, хай з надмірною жорстокістю та явним задоволенням. Він убивав їхніх побратимів, тому вони мали схопити його та захистити себе.
Він не боротиметься. Він постане перед судом їхнього нового суспільства. Коли вони покличуть його, він вийде і здасться. Таким було його рішення. Та вони не покликали його. Хапнувши ротом повітря, Невіл відскочив назад, коли лезо сокири глибоко увійшло у вхідні двері. Він стояв, тремтячи у затемнілій вітальні. Що вони роблять? Чому не покликали його здатися? Він не був вампіром, він був такою ж людиною, як і вони. Що ж вони роблять? Він обернувся і спрямував погляд на кухню. Вони так само намагались прорубати забиті дошками задні двері. Він збентежено ступив у коридор. Його налякані очі пробігли на задніх до вхідних дверей. Серце шалено калатало. Він не розумів. Не розумів. Приголомшений раптовим звуком пістолетного пострілу, що розітнув тишу в огородженому будинку, він відскочив у коридор. Люди намагались відстрелити замок на вхідних дверях. Від іще одного гучного пострілу йому заболіло у вухах. Зненацька до нього дійшло. Вони не збирались віддати його під суд. Вони збирались знищити його. Злякано забурмотівши, він побіг до спальні. Його руки незграбно нишпорили в шухляді комода. Він випростався на тремких ногах, тримаючи в руках зброю. Але що як вони збирались узяти його в полон? Він робить висновок лише з того, що вони не покликали його на вихід. У будинку не горіло жодне світло. Можливо, вони вирішили, що він уже забрався геть. Здригаючись у темряві спальні, він зовсім не знав, що робити. Перелякане бурмотіння заповнювало його горлянку. Чому ж він не втік, коли міг? Чому не послухав її і не втік, телепень? Один із пістолетів висковзнув із млявих пальців, коли вхідні двері з тріскотом піддались. Важкі кроки загупотіли вітальнею. Роберт Невіл поточився кімнатою назад. Міцно тримаючи посинілими пальцями той пістолет, що залишився. Їм не вбити його без бою. Він хапнув повітря ротом, коли зіткнувся з верстаком. Напружено став біля нього. У передній кімнаті чоловік мовив щось нерозбірливе. Потім промені ліхтарів застрибали в коридорі. Невіл затамував подих. Він відчував, як кімната обертається довкола нього. То оце і кінець. Це єдине, що спало йому на думку. Оце і кінець. Важкі черевики загупали в коридорі. Пальці Невіла ще міцніше стисли пістолет. Перелякані очі вдивлялися в коридор. Увійшли двоє чоловіків. Білі промені забігали кімнатою, вдаривши його в лице. Двоє чоловіків поквапом відсахнулися. «У нього пістолет!» Загорлав один із них, вистріливши. Невіл почув, як куля поцілила у стіну над його головою. Тоді пістолет в його руці почав здригатися, а спалахи світла вихоплювались з темряви обличчя. Він не цілив у жодного з них, просто за інерцією тис на гачок. Один зарепетував від болю. Потім Невіл відчув різкий удар палицею в груди. Він поточився назад, у його тілі вибухнув гострий пекучий біль. Він вистрелив іще раз, а потім упав на коліна, пістолет висковзнув з його пальців. «Ти дістав його!» – почув він чийсь крик, падаючи обличчям донизу. Він спробував дотягнутися до пістолету, але темний чобіт наступив йому на руку, зламавши її. Невіл потяг руку назад, хрипко дихаючи, та позираючи на підлогу затуманеним від болю очима. Грубі руки ковзнули його під пахви і підняли його. Він усе дивувався, коли ж вони застрелять його. «Вірджі», – думав він, – «Вірджі, я вже йду до тебе». У грудях боліло, наче хтось поливав його згори розплавленим свинцем. Він відчував і чув,
як носаки його черевиків шкребуть підлогу, і завмер в очікуванні смерті. «Хочу померти у власному будинку», – подумав він. Він кволо пручався, але вони не спинялися. Пекучий біль цвяхами роздирав йому груди, коли вони протягли його крізь вхідні двері. «Ні», – простогнав він, – «ні». Біль здійнявся від грудей, шпичастим ціпком опустившись на мозок. Усе довкола поглинав вир темряви. «Вірджі!» – хрипко пробурмотів він пошепки. Темні постаті витягли його бездиханне тіло з будинку у ніч, у світ, що відтепер належав їм. Розділ 21. Звук. Дзюркітливий шелест наповнив повітря. Роберт Невіл слабко закашляв, скривившись від болю, що спалахнув у грудях. Булькочучий стогін зірвався з його вуст, голова трохи з'їхала на плаский подушці. Звук зростав, перетворюючись у суміш гуркотів. Він повільно підібрав під себе руку. Чому вони б не подбали, щоб згасити в його грудях полум'я? Він відчував, як розжарені жарини проникають крізь отвори в грудях. Черговий стогін, задиханий та болісний, скривив вуста. Тоді очі широко розплющились. Він цілу хвилину дивився на грубо поштукатурену стелю, жодного разу не змигнувши. Біль у грудях гаснув і знову наростав, невпинно пульсуючи в нервових закінченнях. Його обличчя залишалося напруженою маскою спротиву болю. Якби він хоч на мить розслабився, то повністю розчинився б у болі. Мусив боротися. Перші кілька хвилин він тільки й міг опиратися болеві, страждаючи від його пекучих поштриків. Потім за деякий час його мозок почав функціонувати. Поволі, як уривчастий механізм, запускався та спинявся. Шестірні оберталися і заїдали. «Де я?» – була його перша думка. Біль був нестерпний. Він подивився на груди і побачив, що вони перев'язані широким бинтом, а посередині здіймається і спадає велика волога пляма червоного. Він заплющив очі і глитнув. «Я поранений», – подумав він. «Кепсько поранений». У роті та горлянці було сухо, мов у пустелі. «Де ж це я? Що я?» Тоді він згадав. Темні постаті, напад на будинок. Він зрозумів, де перебуває. Навіть до того, як поволі, з болем, повернув голову та побачив загратовані вікна вздовж крихітної тісної кімнатки. Довго дивився на вікна, напруживши очі та стипивши зуби. Звук лунав іззовні. Квапливий, нерозбірливий звук. Він дозволив собі відкинути голову на подушку, лежав і дивився на стелю. Важко було втямити, що коїться. Важко повірити, що це не якесь страхіття ввижається. Понад 3 роки пробути самітником у своєму будинку. Тепер оце. У чому він не сумнівався, то це в гострому, мінливому болі, що роздирав груди, та вологій червоній плямі, що ставала дедалі більшою. Він заплющив очі. «Я неодмінно помру», – подумав він. Він намагався осягнути цю думку. Але й це йому не вдавалося. Попри всі ці роки, сповнені смерті, попри туго натягнутий над пащею смерті канат, яким він походжав увесь цей час, попри все це, він не міг осягнути такого. Власна загибель досі була чимось поза його розумінням. Він і досі лежав на спині, коли двері за ним відчинилися. Розвернутись він не міг, надто вже боліло. Він лежав і дослухався до кроків, що спочатку наближались до ліжка, а потім раптом спинилися. Він підвів голову, але постать іще не потрапила в поле зору.
«Мій кат», – подумав він, – «утілення правосуддя нового суспільства». Він заплющив очі в очікуванні. Черевики знову затупотіли, поки він не зрозумів, що постать стала біля його ліжка. Він спробував глитнути, але горло було надто сухим. Він облизав вуста. «Хочеш пити?» Він звів на постать тьмяні очі, і зненацька його серце шалено заколотало. Кров заструменіла венами, від чого біль лавиною накотився на нього, цілковито поглинувши на якусь мить. Він не міг здушити сповнене агонії стогону. Крутив головою на подушці, кусаючи себе за губи та гарячково хапаючись за ковдру. Червона пляма все більшала. Вона стала на коліна, стираючи з його чола піт та прикладаючи до губ прохолодний вологий клапоть тканини. Біль потроху стихав. Її обличчя поступово набуло чітких рис. Невіл непорушно лежав, дивлячись на неї сповненим болю очима. «Що ж?» – зрештою промовив він. Вона не відповіла, підвелась і сіла на край ліжка. Знову погладила його чоло. Потім вона потяглась над його головою, і він почув, як вона наливає воду у склянку. Біль бритвами впивався в нього, коли вона легенько підняла його голову, щоб він міг попити. «Так, напевно, вони почувалися, коли їх проштрикував кілок», – подумав він. «Прониклива, болісна агонія. Краплина за краплиною життя полишає тіло». Його голова впала назад на подушку. «Дякую», – пробурмотів він. Вона сіла, дивлячись на нього, вираз її обличчя поєднував у собі співчуття і відчуженість. Її рудаве волосся було укладено назад в тугий джмут, затиснутий шпилькою. У неї був приємний та стриманий вигляд. «Ти так і не повірив мені?» – запитала вона. Його щоки надулись, з горла вирвався легенький кашель. Він відкрив рота, втягуючи сире вологе повітря. «Я повірив тобі», – сказав він. «Чому ж ти не втік?» Він пробував говорити, але слова не в'язались купи. Він глитнув, зробив ще один уривчастий подих. «Я не міг», – пробурмотів він. «Я ледь не пішов декілька разів, якось я навіть спакував речі і збирався йти, але не зміг піти. Я надто звик до будинку. Це була звичка, прямо як звичка жити. Я звик до цього». Її очі ковзали його спітнілим обличчям, вона стиснула губи, далі погладжуючи його чоло. «Уже запізно», – промовила вона. «Ти ж це розумієш, правда?» Щось клацнуло в його горлі, коли він глитнув. «Знаю», – відповів він. Він спробував усміхнутись, та його вуста лише ледве смикнулись. «Нащо ти опирався їм?» – спитала вона. «Їм було наказано привести тебе неушкодженим. Якби ти не стріляв у них, вони б не завдали тобі шкоди». Його горло судомило. «Яка різниця?» – прохрипів він. Його очі заплющились, він стипив зуби, щоб перебороти біль. Коли він розплющив їх знову, вона й досі була поряд. Вираз її обличчя зовсім не змінився. Її посмішка була слабкою і вимученою. «Твоє суспільство таке витончене», – прохрипів він. «Хто ті головорізи, що прийшли по мене? Рада юстиції?» Її погляд був незворушним. «Вона змінилась», – раптом подумав він. «Новопосталі суспільства завжди примітивні», – відказала вона. «Ти мав би це знати. Ми свого роду група революціонерів. Ми повертаємо наші права на суспільство силою. Це неминуче. Насильство і для тебе не чуже,
Ти вбивав безліч разів. Лише щоб вижити. Саме тому вбиваємо і ми, спокійно сказала вона, щоб вижити. Ми не можемо дозволити мертвим існувати поруч із живими. Їхні мізки уражені, вони існують заради єдиної мети. Вони мусять бути винищені. Ти вбивав і мертвих, і живих. Тож чи тобі не знати? Він зробив глибокий подих, нутрощі скрутило від болю. Очі застелив біль, він затремтів. «Це має скоро скінчитись», – думав він. «Довше я цього не витримаю». Ні, смерть його зовсім не лякала, він не міг її осягнути. Але й страху до неї не почував. Хмара болю спала, і туман перед його очей зник. Він поглянув на її спокійне обличчя. «Сподіваюсь», – сказав він, – «але чи бачила ти їхні обличчя, коли вони вбивали?» Він судомно глитнув. «Втіха», – пробурмотів він, – «чистісінька втіха». Її посмішка була тонкою та відстороненою. «Вона таки змінилась», – подумав він, – «цілковито». «А ти колись помічав своє обличчя?» – запитала вона. «Коли вбивав?» Вона протерла його чоло клаптиком тканини. «Я його бачила. Пригадуєш? Воно було моторошним. І ти навіть не збирався мене вбивати. Ти лише переслідував мене». Він заплющив очі. «Чому я взагалі її слухаю?» – подумав він. «Вона лише безмозка вірянка цього культу насильства». «Може, й ти й бачив втіху на їхніх обличчях», – сказала вона. «Це й не дивно. Вони молоді, а вони і є вбивці, працевлаштовані, легальні вбивці. Їх поважають за їхні вбивства, захоплюються ними. Чого ти від них очікуєш? Вони лише люди зі слабкою волею. А люди – ласі до смаку вбивства. Це стара як світ байка, Невіле. Ти це добре знаєш». Він підвів на неї погляд. Її посмішка була напруженою, вимушеною посмішкою жінки, яка намагається забути, що вона жінка, присвятивши себе покликанню. «Роберт Невіл», – промовила вона, – «останній представник старої раси». Його обличчя напружилось. «Останній?» – пробурмотів він, відчуваючи, як самотність поглинає його. «Наскільки нам відомо, – недбало мовила вона, – знаєш, ти абсолютно унікальний. Коли тебе не стане, у межах конкретно нашого суспільства не залишиться нікого подібного до тебе». Він поглянув у бік вікна. «Там, на дворі, люди», – проказав він. Вона кивнула. «Вони чекають моєї смерті, твоєї страти», – сказала вона. «Ти б поквапилась», – промовив він без остраху, з раптовою ноткою виклику у хриплому голосі. Довгу мить вони дивились одне на одного, і тут щось у ній зрушилось. Її обличчя поволі спорожніло. «Я знала це», – сказала вона. «Я знала, що ти не злякаєшся». Піддавшись пориву, вона поклала свою руку на його. «Коли я спершу почула, що їх направлено до твого будинку, я збиралась дістатись раніше за них і попередити тебе. Та потім зрозуміла, що коли ти й досі там, то вже ніщо не змусить тебе покинути будинок. Тоді я вирішила допомогти тобі втекти, коли тебе доправлять сюди. Але вони сказали мені, що тебе поранено. І я зрозуміла, що втеча неможлива». Посмішка ковзнула на її вустах. «Я рада, що тобі не страшно», – сказала вона. «Ти дуже хоробрий». Її голос пом'якшав. «Роберте». Вони сиділи мовчки, він відчув, як її рука стискає його.
Як це ти змогла сюди пробратися? Зрештою спитав він. У новому суспільстві мені присвоєно офіцерське звання, відказала вона. Його рука напружилась під її. Не дай усьому, він відкашляв кров'ю, не дай усьому скотитися до жорстокості, до безсердечності. Що я можу? Почала вона і спинилася, всміхнулась до нього. Я спробую, промовила вона. Він більше не міг говорити. Біль ставав дедалі нестерпнішим. Він звивався і крутився у його тілі, мов шалений звір. Рут схилилась над ним. «Роберте», – сказала вона, – «послухай мене. Вони мають намір стратити тебе. Попри те, що ти поранений, вони мусять. Люди пробули на дворі цілу ніч, чекаючи. Вони бояться тебе, Роберте, ненавидять і прагнуть позбавити тебе життя». Вона хутко потягнулась до блузки, розтібаючи гудзики. Дістала з бюстгальтера крихітний пакетик і встигла вставити йому в руки. «Це все, що я можу зробити, Роберте», – прошепотіла вона, – «щоб полегшити твою долю. Я попереджала, я казала тобі тікати». Її голос злегка надірвався. «Ти просто не витримаєш цієї боротьби, Роберте!» «Знаю», – здушеним звуком вирвалось з його горла. Якусь мить вона стояла над його ліжком, на її обличчі, природний вираз співчуття. «Усе це лише на позір», – подумав він. «Її прихід, уся ця офіційність, вона боялась бути собою. Це я можу зрозуміти». Рут схилилась над ним, її прохолодні вуста зімкнули з його. «Скоро ти вже будеш з нею», – поспіхом пробурмотіла вона. Тоді вона випросталась, губи міцно стиснуті. Вона застібнула два верхні гудзика на блузці, ще якусь мить дивилась на нього. Потім її очі ковзнули на його праву руку. «Прийми чим скоріше», – пробурмотіла вона, рвучко розвернувшись. Він чув луну її кроків підлогою. Потім почув, як зачинилися двері, повернувся замок. Він заплющив очі, відчувши, як теплі сльози прориваються крізь повіки. «Прощавай, Рут, прощавай усе». Потім зненацька зробив глибокий подих, зібравшись сили в кулак, підвівся і сів. Вольовим зусиллям він залишався при тямі, коли пекучий біль спалахнув в його грудях. Стипивши зуби, він став на ноги. Якусь мить мало не впав, але тримав рівновагу і почвалав підлогою на тремких ногах, які заледве відчував. Він припав до вікна і визирнув. Вулиця була заповнена людом. Вони вовтузились і метушилися у сірому ранковому світлі. Звук їхніх балачок нагадував дзищання мільйона комах. Він поглядав понад людьми, ліва рука вхопилась за грати з білілими пальцями. Очі гарячково палали. Тоді хтось у натовпі побачив його. На якусь мить лепет їхніх голосів став гучнішим, почулося декілька переляканих криків. Повисла раптова тиша, наче їхні голови накрило важкою ковдрою. Усі вони звернули до нього свої біляві обличчя. Він же спрямував погляд на них. І раптом йому на думку спало. «Це я, тепер аномалія». Нормальність була кількісним поняттям, стандартом для багатьох, а не для когось одного. Несподівано його осяяло розуміння того, що він побачив на їхніх обличчях. Шана, страх, безмежний жах. Він знав, що вони бояться його,
Для них він був лише жахливим і нечуваним бичем, страшнішим за недугу, з якою вони навчились жити. Він був невидимою примарою, що залишали по собі слід із знекровлених тіл їхніх коханих. Він зрозумів, що вони відчували, і відпустив ненависть до них. Його права рука стислась на крихітному пакетику з пігулками. Лише б кінець не був сповнений насильства. Лише б не було бійні перед їхніми очима. Роберт Невіл поглянув на нових жителів землі. Він знав, що чужий поміж них. Знав, що для них він, як і вампіри, є прокляттям і темним жахом, який належить знищити. І раптом на його думку спала ідея, що потішила його навіть попри біль. Сміх, який вирвався з кашлем, заповнив його горло. Він розвернувся та прихилився до стіни, ковтаючи пігулки. «Повне коло», – думав він, поки смертний сон розповзався його кінцівками. «Повне коло. Новий жах, породжений смертю, новий забобон закрадається в неприступну фортецю вічності. Я – легенда». Кінець книги. Шановні слухачі, дякую, що ви завітали на канал «Книги Солов'їною». Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки та слухайте українською мовою.